Новини в ефірі «Поділля Центр» у студії. Для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю! У 10 дворах хмельницьких багатоповерхівок завершують капітальний ремонт. На 20 прибудинкових територіях його закінчили. Про це повідомив начальник управління житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради Василь Новачок. Кожного року ми збільшуємо кількість виділених коштів на капітальний ремонт прибудинкових. Цей рік став не винятком. Якщо говорити про такий вже на сьогодні далекий 16-й рік, то тоді ми виділили 4 мільйона на капіталку. В 17-му там було десь в районі 10, минулого року ми освоїли 22,5 мільйони, і цього року маємо 26,5 мільйонів. За ці 26,5 мільйонів плануємо відновити близько 30 прибудинкових територій, 20 ми вже зробили. Більше про капітальний ремонт прибудинкових територій розповість моя колега Наталя Сідова у наступних випусках новин. До кінця року в Хмельницькому з'явиться дві нові розумні зупинки. Про це повідомив заступник міського голови Андрій Бондаренко. Зупинку з вбудованими електронним табло, USB-входами та камерою відеонагляду інвестори встановлять на двох локаціях – «Оазис» та вулиця Панаса Мирного, розповідає Андрій Бондаренко. По камерах бачить оператор, який нам встановлював зупинки, інвестор, як працює, чи дотримуються графіків руху. Так само бачать і наше управління транспорту за допомогою програми, чи вчасно приїжджають транспортні засоби. Як я вже казав, контроль за допомогою розумних зупинок дав нам можливість більш дисциплінувати перевізника. І як я вже казав, саме от на підставі цієї роботи ми визначилося з розірванням договорів. Пасажир звикає до графіку, пасажир приходить на зупинку вже в той момент, коли він знає, що в цей час буде тролейбус чи маршрутка. Андрій Бондаренко додає, міська влада створює алгоритм переходу на великогабаритний транспорт. Це має зменшити кількість малих маршрутних таксі з наступного року. Є доручення міського голови, в нас же на виході програма, алгоритм переходу заміни маршруток на великогабаритні автобуси, ми його скоро представимо громадськості. Ну і ще раз хочу зупинитися на тому, що ми розпочали процедури придбання в лізинг великих автобусів. Принаймні, зараз ми говоримо про 15 одиниць транспорту. П'ятеро малюків народилося впродовж доби в обласному центрі. З них три дівчинки та двоє хлопчиків-двійнят. Про це повідомила чергова акушерка приймального відділення Хмельницького міського перинатального центру Тетяна Плейзор. Найменша вага новонародженого – 1 кілограм 640 грам, найбільша – 4 кілограми. Лабіринт значень. Під такою назвою у Хмельницькому обласному художньому музеї відкриється виставка київського художника, почесного академіка Національної академії мистецтв України Олександра Дубовика. Про це повідомила директор музею Ольга Долінська. За її словами, у Хмельницькому митець свої роботи представить вперше. Вперше у наших стінах експонується персональна виставка Олександра Дубовика «Лабіринт значень». Олександр Дубовик – це легендарний митець-шістдесятник. Це один із стовпів вітчизняного авангарду. Один, а можливо і кращий художник України за версією арт-галереї України. Це патріарх українського живопису. І те, що ми маємо честь виставляти його роботи, це дуже вагомо для нашого закладу. Детальніше про виставку київського художника Олександра Дубовика дивіться у наступних випусках новин. Це була остання інформація випуску. Наступний дивіться вже о 8:30. Побачимось!